треба вже операцію міняти фуражку, інший колір. Цього. Три зуба на цього, на орла. Розстріляти, як в 93-му году Єльцин розстріляв Білий дом. Ми прийшли вас арештувати. Ви що, подуріли тут чи що? Молодий люди, тачні! Молодий люди, отойдіть! Таким чином ми повністю убезпечували степовий Крим. Звідти вже вони вертольотами, а потім літаками Ан-26 перекидаються на територію Криму. То їх можна було скидувати тільки з парашуту. Вони пойдуть прямо з ракетами на борту. Хохулка, ти їдеш на свою країну? Це да, охренеть! Я кажу, збиває. Лютого 2014 року невідомі захоплюють парламент Криму. І саме цей день був шансом для України. Ситуацію можна було переломити. Ігор Воронченко тоді пропонував провести антитерористичну операцію. Треба було в той страшний і, я кажу, трагічний день дати команду на штурм цих будів. Все. Оці два танки, які були в мене загружені боєприпасом, і мені були загружені трилера, я розстріляти. Як в 93-му году Єльцин розстріляв Білий дом, так і треба було розстріляти. Я тоді сказав Єлісєву, який прийшов на той бок, що ти тут устраїш війну. Молодий люди, тачні! Молодий люди, отойдіть! Це наше. У 14-му у Криму були всі ознаки терористичної діяльності. І треба було діяти відповідно, каже генерал Муженко. Зелені чоловічки, самооборона Криму і там таке інше. Вони ж без знаків розпізнавання були. Тобто реально озброєні терористи. Тут повинен працювати закон про боротьбу з тероризмом. Служба безпеки, відповідні підрозділи повинні були при забезпеченні, наприклад, Збройних сил, там відповідно, ізоляції відповідних районів і таке інше. Повинні були цю операцію провести. Ну чомусь рішення не було. Рішучі дії українців зупинили б росіян, упевнений генерал Назаров. Я впевнений, якби, як то кажуть, надавали цих спецназівця, хто там захоплював парламент у 27-го, і там їх викурили звідти, там, ну, просто їх спалили його чи розстріляли. Може, був би якийсь розголос в цьому в політичному середовищі. Але далі вони не сунулися. Але далі б вони точно не сунулися. Або апетит свій, як то кажуть, дуже сильно обмежений. Але це хтось мав бути прийняти рішення. Захоплювати і блокувати адмінбудівлі у Криму допомагали переодягнені морські піхотинці 810-ї бригади, яка базувалась у Криму. Українська розвідка перехопила розмову. Командувач берегових військ Чорноморського флоту знервовано пояснює командиру 810-ї бригади, що треба негайно отримати цивільну форму. Ти спокійно-ка немножко стряхніть і почувствуй важну задачу. Зараз срочно бігом на біщові склади представителям бригады, на ваше решение. Предварительно атаковать с начальника вещевой службы флота. Получить 100 комплектов гражданской одежды. Как поняли? Только поскорее, иначе ее все разберут. И тебе придется закупать за свой счет. 26 лютого 2014-го до Крима з Києва прилітає група військових на чолі з начальником Генштабу Юрієм Ільїним. Завдання було привести у повну бойову готовність флот і військові частини, згадує Віктор Назаров. Ідея була яка? Привести там командування військово-морських сил і підпорядковану військову частину, бойову готовність повна з метою перевірки. От. А потім уже наступним кроком було вже привести в бойову готовність повну реальну. Ідея, яка була, вивезти військові частини, підготувати і вивезти кораблі з пунктів базування, принаймні хоча б на рейди, щоб вони потім не були заблоковані. Як тільки приземлилися, Ільїн терміново їде до священника, повертається і розповідає генералу Назарову про наміри змінити військову форму. Він мені сказав, що треба вже операцію міняти фуражку, інший колір. Цього. Три зуба на цього, на орла. Я говорю, як так? І цей священник московського патріархата так йому сказав. І він такий приїхав начальник штабу, він така кремезна людина взагалі-то. Він як тут здувся, так кажуть. Я кажу, про що ви взагалі говорите? Він каже, ну от він сказав, що тут все вже вирішено, тут нема сенсу ніякого опору чинити. На нараду викликають кримських представників СБУ, МВС, прикордонників, прокуратури. І всі доповідають, що не будуть втручатися у ситуацію.
ми нічого не можемо зробити, ми до цього не маємо ніякого відношення. Фактично там вже, як на мою оцінку, вже захоплення відбулося. От оцих всіх структур правоохоронних, вже їх захоплення де-факто відбулося. Де юре ні, де-факто так. На півострові вже працює десант російських політиків. 25 лютого депутат Держдуми Росії Леонід Слуцький обіцяє, що Росія швидко розгляне питання приєднання Криму. Що стосується присоєднання Криму до Росії, в тому випадку, якщо це буде позиція референдуму Верховного Совету Криму, ми будемо цю ситуацію вивчати, будемо вивчати її, мабуть, достатньо швидко. Росія! Приїхали до Криму також керівник фракції «Єдина Росія» у Держдумі Володимир Васильєв, а з ними Ірина Родніна, Микола Валуєв, Валентина Терешкова, Михайло Маркелов, Дмитро Савельєв. Окремо делегація комуністів. Кожен чітко був визначений свій напрямок, військові займалися військовим, політики займалися політичним напрямком, в тому числі питання піднімалось дуже активно, це русифікація, видача російських паспортів, агітація, підготовка до референдуму. Росія прораховувала реакцію місцевого населення, готувала необхідний ґрунт. Не виключала і силового сценарію з боку України, дивилася на реакцію НАТО. І під час окупації вже коригувала свої плани. Ну, 7 років – це вже історичний факт. Дата референдуму, вона переносилася. Дата визнання Криму теж переносилася, і при тому переносилася на більш ранні терміни. Росія теж побоювалася, що ми могли силовим шляхом повернути Крим. Через те супротиву місцевого населення, по суті, не було. Було підготовлено підґрунтя, ну, так, для так званого проведення референдуму. Крим наш, Росія – прийди і так далі. Військове командування Росії продовжує стягувати до Криму додаткові підрозділи з радіоперехоплення. Шукають начальника 31-ї Ульянівської десантно-штурмової бригади, яку доставила бригада десантних кораблів. Необхідно уточнити, де знаходиться начальник зв'язку вигружаємого підрозділення 31-го. В цей час начальник Генштабу України Ільїн скасовує наказ про приведення у бойову готовність українських військових частин та флоту. Я до нього кажу: Юрій Іванович, що це таке відбувається? Він каже: ну, ти каже, понімаєш, тут говорить, і так этот Севастополь стоїть на ушах, зачем ще більше їх дратувати? Ільїн скажеться на біль в серці і викликає швидку. А я думаю, ні, піду, як то кажуть, хохол на віри, поки не провір. Пішов, думаю, подивлюсь своїми очами, що ж там відбувається. І десь, мабуть, півгодини пройшло, може, година, виходять ці лікарі, от, і він йде на ногах, все нормально, морда, о, красна, як то кажуть. Побачив мене, ну, був трошки здивований, не очікував, мабуть, ой, я тут, все, ти, все, ставайте за мене, там все таке, і уїхав. Після цього Ільїн зникає і, по суті, самоусувається. Пізніше він буде стверджувати, що його незаконно відсторонили від виконання обов'язків. 26 числа я з обстановкою розібрався. 27 февраля був назначений адмірал Тенюх. І вместо того, щоб заслушати мене, доложити руководству країни рекомендації, які були вироблені по стабілізації ситуації, фактично ізолював мене і відстранив від управління вооруженими силами. Заходжу до його зама, бувшого зама, першого Ільїна Єлісєєва. Кажу, що це саме у вас тут відбувається? А він каже, я нічого не буду робити, я росіянин, я з русскими воювати не буду. І ви що, подуріли тут чи що? Коли йому на військовій колегії задали питання, а якщо завтра війна з Росією, от як ви себе поведете в цій ситуації? Єлісєєв, так. Да. Він тоді сказав, що я звільнюсь. Але був призначений на посаду заступника командувача. Ну, піду до начальника штабу. Шакура, золотий медаліст, все там вчився. 150 років вчився за кордоном, в Сполучених Штатах, стандарти НАТО. Самий був такий, як то кажуть, до всіх ран прикладу його, і все він виліковує прямо, як та Ванга чи той Кашпіровський. А він каже, а я теж звільняюся, я не буду проходити службу. Я контр-адмірал Шапкура, начальник штабу Воєнно-морських сил України. Зараз нахожусь в стані звільнення серед вооружених сил України. На той період завербований спецслужбами Російської Федерації, тому, ну і плюс, так називаємо, як військові говорять, на больничку
28 лютого. До речі, там же Єлісєєв, там же на больничці був Ільїн, і Лебедєв теж був в Севастополі. Ти розумієш, що да, міністр, начальник генерального штабу, ці два на больничку, командування флота нічого не залишається. Виконуючи обов'язки міністра оборони Ігор Тенюк за часів служби на флоті знав Дениса Березовського і радить саме його. Вже наступного дня, 28 лютого, Березовський ВО командуючого ВМС України. Віддає наказ підготувати кораблі до бою та походу, але за кілька годин скасовує його. Тих, хто вийшов, повернутися до причалів постійного базування. Як можна оцінити такі рішення, да? Біполярні, як назвав, біполярні рішення? Тоді вже стало зрозуміло, що яке-то йде зовнішнє управління цим процесом. Тобто, що Березовський не самостійний гравець в цій ситуації. Серед ночі знову Березовський дає команду готувати кораблі до бою та походу. Зранку знову відбій. По-різному тиснули та перевіряли реакцію командирів. Був випадок, коли мене ночі визвали на закрите військову раду Березовський. Я приїхав і зустрівся з Шакурою. Шакура, я бачив план, там, де по твоїм частинам нанесення вогневого враження, все пропало. Я говорю, Діма, що ти пишуся? Березовський наказує українським військовим частинам у Криму не чинити опору російським військам і скласти зброю у разі блокування військових частин. Нам вдалося отримати документальні відео підтвердження його пересування по всіх частинах і з'єднаннях військово-морського флоту України з повним спонуканням і віддання наказів присутності офіцерів ФСБ і Чорноморського флоту Російської Федерації про здачу зброї, про здачу місць дислокації. Березовський відмовляється виконувати накази міністра оборони України і 2 березня він зачитує присягу на вірність якомусь народу Криму, а Аксьонов оголошує себе головнокомандуючим. Я издал приказ. Зачитаю вам текст приказа. Приказываю, первое, всем военнослужащим военно-морских сил Украины, несущих службу на территории города Севастополя, считать неподлежащими исполнению любых решений, приказов и распоряжений самопровозглашенных органов и должностных лиц Украины, в том числе незаконно назначенного министра обороны Украины Тенюха ИИ. Второе. Не принимать каких-либо решений и приказов по применению оружия до получения моих особых указаний. Верховный главнокомандующий Автономной Республики Крым Сергей Аксенов. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя. Березовського назвуть командувачем одного дня. Він був дуже неадекватний, він був психологічно повністю зламаний, з дрожащими губами, з такою безв'язною мовою. Невже ти, дослужившись до адмірала, віриш в які там міфічні військово-морські сили Автономної Республіки Крим? Міністр оборони Тенюх і новий начальник Генштабу України Куцин телефонують Воронченку, щоб з'ясувати, що відбувається. Що ви робите? Я говорю, так ви що назначали? Так. Він команду дав. А хто є? Хто ще є? Я кажу, я в Сімферополі, давай приймай командування. Дословно, каже Тенюх. Я говорю, я в Сімферополі. Командний пункт знаходиться в Севастополі. Так. По-перше, я вже було заблоковано, питання було переїзду. По-друге, хто там залишився? Ну, залишився Гайдук, залишився Островєшка. 2 березня Сергій Гайдук приймає командування флотом, повертає ситуацію щодо підсилення охорони оборони. І вже наступного дня зранку його намагаються арештувати Березовські і російські казаки, які проникли на територію штабу. Сергій Анатолійович, я от прибув за вами, ми прийшли вас арештувати, одягайте, збирайтесь, пішли з нами. Ну, я говорю, слухай, ти нічого не переплутав в цій ситуації. Офіцери чергової зміни у силовому протистоянні звільняють Сергія Гайдука, він збирає на плацу особовий склад, доповідає про обстановку. Бажаю здоров'я, товариші офіцери! Бажаю здоров'я, товариші офіцери! Вільно! Вільно! І спеціально залишає Березовського на плацу. Показати сила. Березовському, що його міфічні військово-морські сили Автономної Республіки Крим – це мирна бомбашка. У 8 годині 30 хвилин відбулася спроба
захоплення командування військово-морських сил від 2 березня. Капітан 3-го рангу Березовський звільнений з лав Збройних сил України. Ми залишаємося відданими присязі народу України, виконуємо свій конституційний обов'язок. Питання щодо переприйняття присяги не стоїть. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил контр-адмірал Гайдук. Честь маю! України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Єлисеєв, Шакура, Березовський, Ільїн протягом останніх 7 років після окупації Росією Криму не висловлювали свою позицію щодо обвинувачень у зраді і бездіяльності. Разом з тим, згідно зі стандартами Радіо Свобода, ми готові надати їм слово. Вже 1 березня Росія розгортає на півночі Криму блокпости, щоб не допустити перекидання Збройних сил України з материка на півострів. Передислоковують туди сили і засоби російської 810-ї бригади морської піхоти. Значить, це машини бригади морської піхоти, які увозили імущество тила на блокпости на север Криму. Коли розпочалися ці події, пов'язані з Кримом, кінець лютого, початок березня місяця, під легендою навчань «Весняна злива» було проведено приведення в бойову готовність повна всіх Збройних сил. І на різних напрямках було створено кілька угруповань. Генштаб планував взяти під контроль стратегічні об'єкти на півночі Криму, щоб перекинути додаткові сили і засоби на півострів. Замисел був перекинути десантні бригади, в першу чергу 95-ї, 25-ї, в Крим транспортними літаками, захопити аеродроми і вже подальшому туди вивезти ще бригаду 79-ту, 80-ту, а подальше вже можна було нарощувати за рахунок інших військових частин у мірі їх готовності. Це давало нам можливість захопити перешийки для можливого проникнення, заведення наших військ на територію Криму і захопити аеродроми як базові об'єкти для переміщення повітряним шляхом особового складу для нарощування угруповань. За оцінкою генерала Назарова, станом на лютий боєздатними були 40% Збройних сил. Цих сил вистачило б для операції, яку готували. Визначились, хто, які сили, засоби, то, що у нас на той час було, там першочергові, підрозділи ВДВ, там інші, які можуть бути залучені, літаки, вертольот, ну все, що було в межах тих 40% боєздатного, боєготовного. От цифра там звучала декілька разів. Ми на той час могли там 6-7 тисяч виставити. А їх же треба з кимось замінити, тобто ще ротація, і хоча б 3, то десь 14 до 20 тисяч, от це реальна цифра, те, що можна було зробити. Планувалось перекрити Керченський півострів в районі Феодосії, там саме близьке місто, за рахунок підрозділу 95-ї бригади і батальйону морської піхоти, і перекрити Ангарський перевал, траса Ялта-Сімферополь, батальйоном гірсько-піхотним 36-ї бригади, рештою підрозділів, там, значить, танковим батальйоном, механізованим батальйоном 36-ї бригади, перекрити трасу Севастополь-Сімферополь. Таким чином ми повністю убезпечували степовий Крим. Якби українська армія утримувала і контролювала степовий Крим, це б не дало Росії можливості провести референдум, переконаний Віктор Назаров. Можливо, частина Криму, північна частина Криму, від десь Новозьорного, через сюди північніше Сімферополь чи Сімферополь, далі туди Джанкой і на Кіровський, вона могла залишити під нашим контролем. Тобто тоді б адміністративна територіальна одиниця, вона була що? Розрізнена на дві сторони протиборства принаймні. Оце був головний замисел, чого це треба було туди летіти, не зважаючи на те, що можливі ризики. Весь Крим був не потрібен Росії, вважає Гайдук. Вони могли обмежитися Півднем і Севастополем, якби Україна провела операцію на півночі Криму. Я не знаю, але мені здається, ситуація могла б розвиватись інше. І це був би поштовх для бойового застосування тих частин, які дислокувались в Криму, якщо була спланована і доведена до кінця та анонсована операція на північний Крим. Першим етапом мали забрати військово-мобільні десантні війська з аеродромів Дніпро, Львів, Озерне. Потім їх мали перекинути на Кульбакино, Миколаївської області, Мелітополь та Херсон. Звідти вже вони
вертольотами, а потім літаками Ан-26 перекидається на територію Криму, на аеродроми наші, де було Саки, де було Більбек і Кіровський, три аеродроми, і плюс Джанкой. І другий ешелон – це сухопутний ешелон, який мав рухатись по рішейкам, треба брати їх під контроль. Вночі 2 березня починається ця спецоперація. Літаки йдуть для завантаження десанту. І в цей момент начальник генштабу Михайло Куцин скасовує її. Куцина заходить, так і так, отакі от розпорядження, вони вже в стадії реалізації. Він каже, а що ти таке? Я кажу, розпорядження, яке вам підписано. Нічого не підписую, нічого не знаю. А що ти кажеш за задача така? Чого вони хтось кудись летить? Тут Муженко такий був здивований, каже, я, каже, нічого, як, ну, ти тримає в руках, каже, ось ж, от ваш підписний. Каже, ну, не знаю, це, мабуть, ви мені там щось підсунули, я не подивився там. Прозвучало так, що і так ситуація дуже напружена, не треба її напружити ще більше. Михайло Куцин без узгодження з Верховним головнокомандувачем Турчиновим не міг ухвалити такі рішення. Сам Олександр Турчинов в інтерв'ю «Крим Реалії» сказав, що не були тоді готові до операції. Это первую тему поднял все время Муженко. Он начал говорить, что вот 1 числа, да, мы готовы были, там самолеты взлетели, да, и готовы были десантников перебросить в Киев. Да. Но в чем здесь один нюанс? Уже 28 числа все аэродромы были заняты российскими войсками. То есть, если мы бы загрузили там до 1000 человек, да, что можно было поднять, используя вертолеты, самолеты, все наши возможности, да, то их можно было скидывать только с парашюта. Да. Но это мы бы потеряли просто бы ребят, которые бы не смогли бы выполнить ни одной реальной боевой задачи. Десантування планувалось здійснити посадочним способом. На той момент ні Джанкой, ні Кіровський, це в районі Феодосії аеродром, вони були під нашим контролем. На наступний день дійсно ці аеродроми були взяти під контроль. Уже на перешийках зі сторони Криму з'явились російські військовослужбовці, то там були якісь передягнуті, то лі козаки, то там беркути такі, напівцивільні, напіввійськові. А це вже були 6 регулярних. Тобто у них інформація така пройшла. Вони зрозуміли, що щось планується, і вони прийняли відповідні контрзаходи. Ми розуміли, що задача доволі складна, от, і навряд чи може бути виконана на 100%. Але тим не менш, взяти під контроль ключові аеродроми, ну, ключові об'єкти, як потім було на Донбасі, це вона була реальна. От, я до сих пір багато разів аналізую і приходжу до висновку, вона була реальна. Росіяни ще 26 лютого привели в бойову готовність війська 3 округів – Західного, Південного і Центрального. 3 березня в район Перекопу на один з перешийків Росія перекидає зенітно-ракетний комплекс «ОСА», заряджений ракетами. Батарея «Овсіна», яка на Перекоп пойде, ого, в 9 часов, не через 9, а в 9, да? Так, 9.00, так, зараз. 4-я батарея 9.00, 2 батареи на 10 готовность к выдвижению уже. Ну я понял, работаю, задачу понял теперь. У меня вопрос такой, они пойдут прямо с ракетами на борту? Потому что у меня ракеты на борту, ну заряженные все. Ну да, они на борту, это видно сразу. С воздуха видно, что машина идет с ракетами на борту. З 1 березня кримчани знімають на відео російські вертольоти в небі. В наступні дні летіли іли. Чому українські повітряні сили не реагували на порушення повітряного простору? Проходить ця інформація, в тому числі по всіх вертольотах, там 12 чи скільки. Потім іли оці 3 прилетіли, які перевезли людей. Вони спочатку курс взяли на Таганрог, де у них там аеродром є. До середини Азовського моря дійшли. Яка реакція у України? Нічого. Потім курс міняють на, виходить, південний захід і вже пішли на цей, на гвардійське. На мене вийшов генерал Байдак, командуючий повітряних сил, і каже, так і так, ми бачимо літаки. Я кажу, заявка була, він каже, не було. Я кажу, збивай. Він каже, ви не маєте права і давайте таке розпорядження. Я дійсно не мав права там. Я кажу, я не маю права, а хто має право? Я мені перераховую з цих посадових осіб. Я кажу, і? Він каже, і командувач повітряних сил. Я кажу, приймайте рішення. Він каже, я таке рішення не прийму. Кажете, що тут? Я що тут? Третю світову війну буду починати? Ну що? Тобто, знову ж цей, скажімо так, психологічний момент. Застосувати зброю по літакам, які, можливо, перевозять. Ми не знаємо, тут літаки пусті вони йдуть з стилю провокації, чи вони йдуть вже з десантом. Тобто, завантажені повністю. Інформації немає. І збивається літак, яка ситуація, яка в нього відповідальність.
Березень 2014-го. Військові частини блокують зелені чоловічки без розпізнавальних знаків. Але українські військові знали їх в обличчя. Як ви можете ідентифікувати тих зелених чоловічків, які вас блокували? Я говорю, а як? Ми що, їх не знали в обличчя? Перший батальйон морської піхоти, полковник Ділятіцький, зараз заступник командувача морської піхоти України, а його блокує командир десантно-штурмового батальйону 810-ї бригади морської піхоти. В обличчя знали друг друга. Так що Путін тут промахнувся, як кажуть. У росіян була тактика малих кроків. Немає реакції, йшли далі. Як вели себе росіяни в тій ситуації? Вони робили крок, блокували одну-дві військові частини. І день-два все призупинялося. Реакції нема? Нема. Ні у нас, ні світової реакції. Наступний крок. Наступний крок. Звідси і пішло, що могла бути якась відповідна реакція. Референдум може призначити спочатку на травень місяць, тому 25 травня. Потім перенесений був на 30 березня, а реально був проведений 16-го. Тут дії рішучі були, вони зрозуміли, що треба це якомога швидше провести, щоб ще ніхто не оготувався від цих всіх процесів. Були вказівки російським військовим і на випадок опору з боку українців – відходити. Генерал Назаров каже, якби не побоялися і продемонстрували силу, то був би шанс втримати Крим. У нас була інформація по перехопленням, що є вказівки певні, в тому числі для цього активу, так сказати, цього кримського. З Москви, я так думаю, що це було або безпосередньо з адміністрації президента, або з генерального штабу, що якщо буде опір, якщо підуть втрати, значить, то не наполягати, відходити. У них не було однозначно визначеного способу ведення цієї операції. За будь-яких трап рухаємося до цього до кінця. Якби відбулось силове протистояння, це точно змінило б плани Росії. Але чи виграла б Україна в стратегічному розвитку ситуації? Воронченко упевнений, переломний момент був 27 лютого. Положити можна всіх там було б. А що далі? Я що кажу, вакуум був. Було кульмінація 27-го числа, коли що-то могли зробити. Якщо б ще народ Криму був би весь за нас і підтримував, татари піднялися, деякі осередки піднялися. А так, коли з прапорами всі бігають і тичуть пальцями, понятно, якими, і кажуть, хахолка, ти їдеш на свою країну, з ног на голову всі стали. Феєрія праздника. Як казав Путін, гавань прийшла. Умови були інші. Ми втратили момент.